Це тернопільський автовокзал. О пів на 12 тут працює дві каси. Квитки пасажирам не продають. Добре, дякую. Галині Зань потрібно доїхати до Козови. Жінка з 8-ї години у залі очікування. Вдалося взяти білет? Ні, не вдалося. Терміново, бо в мене там дядько старенький. Ми якусь машину зупиню. А поки що тут може бути. Як не вдасться, то в мене квартира в Тернополі, поїду додому. Студентка Ольга Кучер на пероні очікує, що за нею приїдуть батьки. Дівчина розповідає, не може доїхати в село Нем'яч на Львівщині. Каже, про відміну рейсів не знала. Ні, не вдалося. Я шукала на сайті квитки, дивилася, що один автобус, що в продажі є на 11:10. Ну, потім дізналася в останній момент, що немає автобуса. Добратися будемо власними силами, в кого вдома там є машина, будемо чекати, просити батьків. Я до цього ставлюся цілком адекватно, але, можливо, потрібно було прийняти не такі жорсткі міри. І люди не мають інформації взагалі, тобто ніхто не знає, чи будуть автобуси, чи не будуть. Начальниця відділу пасажирських перевезень Тернопільавтотрансу Ганна Юрковська повідомила, автобуси міжміського та обласного сполучень їздити не будуть. Автовокзал закривають на карантин до 3 квітня. Сьогодні до 12 години ще виконувалися частково рейси в сторону Кременця, Бережан і Бучича. Сьогоднішнього дня з 12 годин ми повністю блокуємо автовокзал. Квитки можна буде здати після 3 числа. На автостанції о 12 годині залишився один автобус «Тернопільстрий». Водій спілкуватися не захотів. Це тернопільський приміський вокзал. Станом на 12 годину закриті усі каси. Пасажирів в залі очікування немає. Автобуси в усі 9 напрямків не курсують. На пероні очікує пенсіонерка Любов Шклярук. До Чернелівки їду, від Сєна з Тернополя. Я просто не знала, що не будуть автобуси. Має приїхати при Сєна, як то з роботи. І забрати мене знову до Тернополя. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.